Всім привіт! Покажу просто супер стильний ось такий джинсовий комбінезон для дівчинки від бренду Next. Подивіться, який він крутий. Це дуже якісний джинс, адже в кладі у нас 100% вагони. Ось так, подивіться на текстуру зблизька, дуже круто виглядає. Маємо зверху ось таку цікаву кнопочку з такою мінімальною кнопочкою. І також бретельки можна регулювати із легкістю відчувну. Ось так, дуже зручно та практично. Додатково для зручності маємо ще по боках ось такі гудочки для легшого одягання. І супер класна ось така пояс-зав'язочка з сумочкою, яку також можна з легкістю відщібнути. Маємо дві великі накладні кишеньки спереду і також ззаду. Ось так це виглядає, тому багато місця для зберігань. Справді крутий, класний комбінезончик. І тут йдуть ось такі бек-шорти, бермуди, які дуже актуальні цього сезону. Їх можна носити з відворотиками або без, як вам більше подобається. Дуже класний комбінезончик, такий цікавий колір. Це як такий приглушений жовтий. Тому, щоб дали вибрати розмір для вашої дівчинки, обов'язково заходьте на сайт iLoveMommy.com.ua та будьте розмірів. Далих вам покупок, друзі!